обласної організації політичної партії «Сила і честь» долучається дуже багато молоді, так? Особливо нам було приємно сьогодні, на сьогоднішньому засіданні правління, так ми прийняли в ряди партії молодого колегу, спортсмена, відомого, який гідно представляв інтереси за межами нашої України, так став бронзовим призером. Це, окрім цього, до нас також долучається багато відомих митців, відомих, як кажуть, артистів. Ось команда набирає опит, ми віримо, що наша команда в подальшому буде гідно представляти інтереси нашої львівської громади як на обласному рівні, так і на місцевому рівні. Тож також, користуючись нагодою, запрошуємо до нашої команди «Сила і честь», за нами перемога. Я дуже рада долучитися до команди людей честі, які мають великий і колосальний досвід роботи. Дуже тішуся бачити в команді нашій нових, молодих, енергійних людей, які хочуть змінювати наш регіон, наше місто на краще, щоб молодь, яка тут підростає, мала де жити, працювати і радіти життю. Є команда, є бачення, тільки вперед. Будемо працювати. Наше бажання долучитися і працювати в команді хороших фахівців, спеціалістів, політологів політичної партії «Сила і честь», допомогти в реалізації поставлених задач та стати членом вашої команди.